Вівторок, 16 травня. Ви дивитесь новини на 11-му. З вами Олена Петроченкова. Вітаю. Також в студії працює Мілітіна Глушко, перекладачка жестової мови. І сьогодні у випуску розкажемо про таке. Нічна атака РФ. Сили ППО збили всі 18 ракет, зокрема 6 кинджалів над Києвом. Тренуються на влучність. Оператори безпілотників відпрацьовують свою майстерність на полігонах Донеччини. Як все відбувається, бачили наші кореспонденти. Перші кроки після, здавалося б, вже втраченої надії. У реабілітаційному центрі «Рікавері» у прямому сенсі ставлять на ноги тих, хто місяцями був прикутий до ліжка. І 5 мільйонів євро на житло для переселенців. Таку суму виділила Франція для маріупольців. У Дніпрі підписала відповідний меморандум. На Дніпропетровщині ніч минула без ворожих атак. Попри тривогу, в нашій області все спокійно. Обстрілів не зафіксовано, ситуація під контролем наших військових. Протиповітряна оборона знищила 18 з 18 ракет, які Росія випустила по Україні. Попри важкі бої, Збройні сили України контратакують на Бахмутському напрямку. Під щільним вогнем ворога – Запорізька область. Там ворог випустив понад 90 снарядів. Більше про ситуацію в Україні – Марко Ручка. Максимальна кількість атак за найкоротший проміжок часу. Наша ППО збила усі 18 ракет, які запустив противник. Серед них 6 аеробалістичних, 9 крилатих та 3 «Іскандери». Також захисники неба знищили 9 безпілотників. Більшість ворог спрямував на столицю. Столиця завжди була пріоритетною ціллю для ворога. Ви бачите, скільки вони запускають по столиці. Саме тому Київ такий захищений серйозними засобами протиповітряної оборони. Попередні уламки впали у 5 районах Києва. Пошкоджені автомобілі – прибудинкова територія. Місцева влада вже показала наслідки обстрілу. На відео видно, що залізяче впало на територію столичного зоопарку. Люди не постраждали. Ворог не припиняє терор Запорізької області. Тільки минулої доби росіяни завдали 90 ударів по 14 містах і селах області. Зафіксовано руйнування понад 2 десятків цивільних об'єктів. Пошкоджені і багатоповерхівки, і приватні будинки. Утім, на Запорізькому напрямку ЗСУ вправно нищить живу силу і техніку противника. Запеклі бої на Донеччині ЗСУ досягли тактичного успіху в районі Бахмута. Про це повідомляє британська розвідка. Українські військові просунулись на південь від міста та частково відкинули лінію фронту на північ. В місті точаться стрілкові бої від 1 метра. Оборона в Бахмуті дається тяжко, ситуація динамічна, але повністю контрольована зараз Збройними силами України. Тим часом українських військових на Бахмутському напрямку відвідав командувач сухопутних військ Олександр Сирський. Воїнів відзначив нагородами, а також генерал-полковник Сирський заявив, що попри те, що у ворога більше ресурсів, ЗСУ контратакують. Хочу ще раз вам побажати, щоб після виконання бойових завдань ви поверталися до своїх підрозділів живими і неушкодженими. Слава Україні! Наші воїни ж продовжують підвищувати свою боєздатність. На Чернігівщині нині тривають чергові тренування підрозділів територіальної оборони. Це складний процес, який має працювати цілодобово. Відпрацьовують питання тактики. І Україна хоче отримати від 40 до 50 винищувачів F-16. Про це сказав радник міністра оборони України Юрій Сак в інтерв'ю західним ЗМІ. За його словами, цієї кількості вистачить, аби захистити українське небо. Марко Ручка, Сергій Озіров, новини 11 каналу. Масштабна корупція. На хабарі у 2 мільйони 700 тисяч доларів затримали голову Верховного суду України. Гроші чиновник нібито отримав від людей, які виступали за вирок на користь олігарха Костянтина Живаго. Нині правоохоронці обшукують ще 18 суддів, які слухали справу. Їх теж мають усунути. Підозрюються в розтраті понад 4 мільйонів гривень. У Дніпрі викрили службовців мерії на злочинній схемі. Ще у 2021 році вони уклали договір з підприємством про будівництво системи водовідведення. Заздалегідь внесли неправдиві відомості щодо виконаних робіт, які фактично не проводились. Підозрюваним планують обрати запобіжний захід у вигляді тримання під вартою.
5 тисяч доларів, щоб не служити на Дніпропетровщині, викрили масштабну корупційну схему. Чоловік та двоє жінок з Донеччини підробляли довідки про непридатність до служби. З документами військовозобов'язані могли без проблем перетнути державний кордон. Злочинців затримали працівники міграційної поліції. Усім фігурантам повідомили про підозру. €5 мільйонів на житло для переселенців. Таку суму виділила Франція для маріупольців. Сьогодні у Дніпрі підписали відповідний меморандум. Відкрити новий гуртожиток планують наприкінці року. Скільки сімей отримають нову домівку, знає Альбіна Гриненко. Катерина з Маріуполя. Як і тисячам українців, їй довелося тікати з рідного міста. Окупанти вщент знищили домівку. Свій прихисток родина дівчини знайшла у Дніпрі. Тут переселенцям дали соціальне житло. Ми одразу, як приїхали, зареєструвались у центрі «Я Маріуполь». А як тільки дізналася, що можна збирати документи на отримання соціального житла, зібрали та принесли до центру. Потім було розподілення, та мені відтелефонували та сказали, що можна заїжджати. З нетерпінням на відкриття гуртожитку чекала і Тетяна. Каже, ця допомога надважлива у такий скрутний час. Не треба тепер платити великі гроші за квартиру. Звичайно, ми дуже раді і вдячні за таку можливість. Цей гуртожиток – єдиний в Україні. Там проживає 35 маріупольських сімей. Нині ж Франція зробила внесок на €5 мільйонів, аби забезпечити ще 333 родини житлом у Дніпрі. Ми зберігли контакт з паном Вадимом Бонченком, міським головою, і коли він мені презентував проєкт, який розглядався до реалізації з Міжнародною організацією міграції, спрямований на те, аби забезпечити житлом мешканців Маріуполя, які були змушені залишити свої домівки. Маріупольці зможуть проживати у гуртожитку під час війни та 3 роки після. Зараз ми знову перші по тимчасовому житлу для наших маріупольських друзів і, скажімо так, все, що буде потрібно від мерії Дніпра, від міської влади, ми будемо допомагати. Будівництво нового гуртожитку розпочнуть наприкінці цього року. У планах облаштувати соціальне житло і в інших містах України, каже міський голова Маріуполя. Скільки сьогодні є запиту від маріупольців? Це 1200 сімей, які гостро сьогодні потребують розміщення. Він буде втілюватися ще й в Івано-Франківську, в Чернівцях, в Крапівницькому, в місті Запоріжжя. Вже є передумови для того, щоб воно трансформувалося в допомогу шановним маріупольцям. Відкриття гуртожитків для переселенців – не єдиний проєкт від європейських друзів. Французи кажуть, підтримуватимуть нашу країну і надалі. Обіцяють разом відбудувати український Маріуполь. Альбіна Гриненко, Денис Єлисавенко. Новини 11 каналу. Перші кроки після, здавалося б, вже втраченої надії у реабілітаційному центрі «Рікавері». У прямому сенсі ставлять на ноги тих, хто місяцями був прикутий до ліжка. Таких закладів національної мережі «Рікавері» поки що 2 – у Дніпрі та Одесі. Але до кінця поточного року буде 10 у різних регіонах України. Заснували його за підтримки Віктора та Олени Пінчуків. Серед пацієнтів переважно військові. Як повертають до життя тих, хто ледь вижив на війні? Далі в сюжеті. Інноваційне обладнання, сучасні палати та робота з пацієнтами 24/7. Це центр реабілітації «Рікавері» у Дніпрі. Лікарі працюють за найвищими міжнародними стандартами та підтримки Віктора та Олени Пінчуків. А поранені військові буквально наново вчаться тут жити. 3,5 місяця вдома на дивані, на доски. Просто лежав. 6 переломів, пошкоджений хребет, черепно-мозкова травма та контузія. Усе це після поранення на війні. Артем пішов добровольцем. Згадує, вже втратив надію колись встати на ноги, допоки не потрапив у реабілітаційний центр. Я навіть не представляв собі, що так може бути. Тут ерготерапевт і фізіотерапевти почали мною займатися. Кожен день по 3-4 години. І що сам я виходжу, займаюся. І мені дуже допомогло. Перший ми фіксуємо пацієнта. Тобто ми спочатку ці магнити приложили для пацієнта, щоб цей пристрій считав, в якому положенні зараз знаходиться його кінцівка.
За словами лікарів, у відділенні є унікальне для України устаткування, яке допомагає зробити реабілітацію значно ефективнішою. Відновити втрачені функції організму допомагає обладнання з віртуальною реальністю. Це більш нагадує комп'ютерну гру, яка програмує рухи пацієнта та розробляє м'язи. Таких апаратів у нас три, вони різні, тому що одні для верхньої кінцівки, інші для нижньої кінцівки. Вони прибирають силу гравітації, дозволяють знайти рухи там, де їх фактично дуже мало і майже немає. Центр рекавері працює у Дніпрі вже кілька місяців. Денестаціонарна 40 ліжок відкрили на базі однієї з провідних лікарень міста. Засновники проєкту Віктор та Олена Пінчуки направили на розбудову національної мережі реабілітаційних центрів в Україні понад 11,5 мільйонів доларів. Місія проєкту рекавері – оперативно та якісно відновлювати наших військових, розвиваючи одночасно реабілітаційний напрямок нашої медицини, вкрай потрібний в умовах війни. Сьогодні у нас на базі центру працюють до 40 працівників. Це велика мультидисциплінарна команда. Це велика-велика кількість людей, яка працює з пацієнтами військовими. По 6-7 чоловік працівників центру на кожного пацієнта. Саме ця команда допомагає таким, як Анатолій. Під час мінометного обстрілу він отримав поранення, втратив частину руки у центрі з перших днів його відкриття. Якби я не одразу сюди прийшов, то були б проблеми набагато більші. А так як я сюди прийшов в такому ранньому стані і зі мною займались і рукою, то в мене всі рухи, все працює. Таких унікальних центрів в Україні поки що два – у нашому місті та Одесі. Днями планують відкрити його і у столиці. А до кінця року ставити на ноги наших захисників вже будуть 10 реабілітаційних закладів в мережі рекавері. Проте лікування там зможуть понад 11 тисяч військових. Інга Лучкіна, Сергій Гончар, новини 11 каналу. Вже кілька місяців у нашому місті працює реабілітаційний центр «Рекавері». Там у буквальному сенсі ставлять на ноги наших військових після важких поранень. Такий заклад є поки що у Дніпрі та Одесі. Національний проєкт, створений родиною Віктора та Олени Пінчуків. Сьогодні в нашу студію ми запросили керівницю міської лікарні. Пані Наталю, я вас вітаю. Вітаю. Отже, центр будували саме на базі вашої лікарні, вашого медичного закладу. Чи справді такого обладнання більше немає в жодному лікувальному центрі? І чому саме на базі вашої лікарні його зробили? Так, на базі нашої лікарні на початку 2020 року було створене відділення фізичної реабілітаційної медицини. Це було невелике відділення, яке підписало контракт з Національною службою здоров'я України. В 2021 році ми відбудували першу чергу відділення. На початку війни ми зрозуміли, що ці площі для нас досить малі, і ми продовжили будівництво. А от влітку 2022 року до нас завітали гості із фонду Віктора та Олени Пінчуків і плідно з нами працювали. Ми підписали меморандум. Це був меморандум трьохсторонній між Департаментом охорони здоров'я населення Дніпровської міської ради, фондом Віктора і Олени Пінчуків, рекавері і нашою лікарнею, і розпочали будівництво. І от будівництво у нас розпочалося в грудні 2022 року, а в березні, 14 березня 2023 року ми вже відкрили центр рекавері. Центр рекавері насправді є унікальним центром. Ми раді тому, що ми перші відкрились із 10 проєктів по Україні. Це не тільки відбудова території і найсучасніше обладнання. Це обладнання інноваційне, яке на сьогодні ми маємо перші в Україні. Це такі апарати, як Дієго, Омега. Це апарати, які називаються Пабло, на честь великих художників. З такими цікавими назвами, вони відновлюють функції верхніх кінцівок, нижніх кінцівок, мілкомоторику для військових. Це центр, який працює, надає медичну реабілітаційну допомогу виключно для військових. У вашому центрі працюють понад 40 спеціалістів. Розкажіть, будь ласка, про міжнародний досвід, який перейняли наші спеціалісти для лікування захисників. От я вам хочу сказати, ми коли розпочали у 2020 році, це було 4 працівника центру. Це була лікар фізичної реабілітаційної медицини, наша завідувача Алла Пі.
співник. Це було ерготерапевт, фізичний терапевт і асистент. Всього команда із 4. На сьогодні це команда понад 40 працівників. Свою команду ми навчили самостійно і за допомогою Дніпропетровського державного медичного університету. На нашій базі працюють кафедри. Ми з дуже маленького центру, ядро цієї команди, збудували велику команду, і середній вік нашої команди – це 27 років. На сьогодні ми навчаємо своїх працівників і навіть під час війни. Наші колеги навчаються в Америці, навчаються у Польщі, в Латвії. На що тому тижні вони були в Латвії, в центрі Вайвері, це національний центр реабілітаційний. І наступного тижня поїдуть до Іспанії, до військового госпіталю в Сарагосі. Ми постійно навчаємося і всі моменти організаційні, лікувальні привносимо в наш центр для надання медичної допомоги військовим. Реабілітація тих, хто ледь не втратив на війні найцінніше – це власне життя. Як справляєтесь морально і чи змінилася філософія лікування? Філософія лікування змінилася вже давно. Чесно, ми її думали ще в 17-18 році відкрити реабілітаційне відділення. Нам вдалося збудувати такий центр, який надає і медичну допомогу військовим, і надає можливість для комфортного працювання наших співробітників. Це у нас є кімнати для працівників, у нас є психологи працюють із пацієнтами в першу чергу, із колективом. І ми намагаємося свою молоду команду все ж таки вивозити в Європу, навчати їх там. У нас проходять щоденно майже тренінги. К нам приїздить і Всесвітня організація охорони здоров'я, яка проводить тренінги. І ми, окрім праці в центрі, ще багато прикладаємо зусиль для того, щоб команда навчалась за кордоном. І це теж є такого роду і навчання, і психологічна реабілітація для самих працівників. В вашому унікальному реабілітаційному центрі рекавері буквально повертають військових до життя. Чому так важливо розпочати лікування своєчасно і чому не варто гаяти час? Не варто гаяти ні часу, ні хвилини, ні години, тому що чим раніше ти підійдеш до пацієнта комплексно, мультидисциплінарно, тим його видужання буде більш якісне. Тому що це і відновлення сили, і збільшення сили в суглобах при враженнях міновибухових, при враженнях опорно-рухового апарату. Це недопущення розвитку контрактур. Це при ішемічних інсультах або при акубаротравмах раннє відновлення функції головного мозку. Це дуже важлива робота, яка проводиться. От кожен пацієнт в реабілітаційному центрі, саме в реабілітаційному центрі і в інших відділеннях нашої лікарні, отримує допомогу реабілітолога з перших часів перебування. І пацієнти з враженням нервової системи, і опорно-рухового апарату, і в комплексна реабілітація. Дякую, пані Наталю, за вашу роботу. Дякую, що прийшли, розповіли про такий унікальний центр, де повертають наших хлопців і дівчат до нормального життя, про центр рекавері. Нагадаю, що сьогодні ми спілкувалися з керівницею міської лікарні, де працює унікальний реабілітаційний центр рекавері. «40% дронів від усієї кількості. Стільки безпілотників для української армії придбали у Дніпрі та Кривому Розі. Дані проаналізували журналісти-розслідувачі. Усе за звітами у системі «Прозоро». Йдеться про те, що мерії провели закупівлі на 100 мільйонів гривень. Це найбільші показники по країні». Тренуються на влучність. Оператори безпілотників окремої бригади тероборони Дніпра відпрацьовують свою майстерність на полігонах Донеччини. На висоті 70 метрів відстежують позиції орків. Навчання військових на власні очі бачила і наша Софія Куценко. Ось так безпілотник наших військових підіймається на 70-метрову висоту і точно влучає в умовну ціль. Постріл. Граната полетіла. Так тренується аеророзвідка окремої бригади ТРО «Дніпра». На полігоні відшліфовують свою майстерність. Військові кажуть, дрони – фактично їхні очі. Завдяки 28-кратному зуму позиції орків видно на кілометри. Дрони допомагають нам бачити, де знаходиться русня, де вони окопуються, де вони базуються, де вони стріляють, звідки вони стріляють. І завдяки дронам ми можемо наводити нашу артилерію та давати їм відсіч. На
озброєні тероборонівців стоять квадрокоптери «Мавік-3». Цей безпілотник не тільки розвідувальний, а й ударний. Його вага – близько 800 грамів. Дальність польоту – від 6 до 10 кілометрів. Керують ним за допомогою пульту. Дрон здатний підняти до півкілограма вибухівки. Зазвичай до нього кріплять фугасні або осколкові гранати. При падінні згибається металева мембрана для кадави на іглу і на детонатор. Детонатор приводить в дію гранату. Тут, як у звичайної гранати, видьоргується чека, відбрасується запор і вона взривається. Фугасна граната має вигляд металевої банки, в якій аж 400 грамів тротилу. Таким снарядом працюють і по техніці, і по живій силі противника. А осколкові гранати нагадують маленькі ракети та мають всього 35 грамів тротилу. Коли вибухають, вражають гострими уламками. Задля точності польоту до них кріплять роздруковані на 3D-принтері хвостовики. Одівається на задню частину гранати. Далі це все кріпиться на збресник от таким от макаром і відвозимо на цель і збрасуємо. Керувати дроном – відповідальна місія, яка потребує неабиякої уваги та сконцентрованості. На собі це перевірили і ми, звісно, з допомогою досвідчених аеророзвідників. Перший добив клік, ще раз давайте, вимкнули світло. Зараз спочатку перше і друге. І опять він буде. І ще одне добив клік. І дивись. О! І полетіла друга. Да. Прямо в огонь! Безпілотники дуже зручні у використанні, мінімум ризику для життя військових і максимум ефективності. На жаль, чимало наших пташок було збито окупантами, кажуть бійці. У нас такий розходний матеріал, дрони, вони періодично і ламаються, тому що супротивник теж розвивається, використовують різноманітні реби і окопні реби. Це системи, які подавляють конкретні частоти. Вартість одного такого безпілотника – близько 100 тисяч гривень. Тому бійці тероборони відкрили збір коштів. Долучитися можете і ви. Реквізити на ваших екранах. Софія Куценко, Олег Одринський. Новини 11 каналу. Фабричні чи ручної роботи, звичайні або як у президента. Нині різноманіття вишиванок чимале. Ціни на національний одяг теж різняться в середньому від 1 до 3 тисяч гривень за сорочку. Від чого залежить вартість і як обрати вбрання? Дивіться в нашому матеріалі. Жовті та сині, чорні, хакі або традиційні білі. Українських вишиванок у магазині нині море. На будь-який смак. Національне вбрання до свята вже собі пригледіла ведуча щоденних новин на 11 каналі Олена Петроченкова. Я обрала для себе оцю сукню. По-перше, мені подобається колір, дуже такий незвичний для вишиванки. Дуже комфортний матеріал, це льон натуральний. Подобається вишивка на рукавах і дуже подобається, що тут підкреслена талія. А от ведучий Марко Ручка дещо розгубився від різноманіття кольорів. І біле подобається, і зелене подобається. Воно все таке, кожна вишиванка у світлиці вона унікальна. І кожна людина може обрати на свій смак, під свій настрій, зі своєю історією навіть. Тому зараз будемо визначатись, думати, що краще біле чи зелене. Можливо, зараз ще щось подивимось, не знаю. Через війну нині у тренді зелений, підказують у світлиці. У зелених вишиванках, зверніть увагу на цю модель, вона називається «Перунів цвіт». Вона саме зелена, з таким орнаментом. Також серед зелених з того року дуже популярна є модель ось така, бо наш президент минулого року одягнув її на День вишиванки. Продають вишиванки у цьому магазині із 2011 року. Цьогоріч, кажуть, ціни на сорочки в середньому від 1 і до 3 тисяч гривень. Усе залежить від тканини та складності вишивки. Вишиванка льняна коштує десь біля 3 тисяч, там 2-4
400-3 тисячі. Вишиванка з комбінованої тканини може коштувати десь біля тисячі. Вишиванка на батисті або на домотканій тканині коштує десь в районі 1800-2 тисячі. З якої тканини та чим оздоблена? Цікавимось про вибір вбрання і у ведучих новин за хвилину. Ми вже перемірили з десяток образів світлиці. У якому вбранні святкуватимемо День вишиванки, вже побачите цього тижня. 19 травня 11 канал покаже спецвипуск до Дня вишиванки. Дивіться нас вже цієї п'ятниці об 11, 15 та 17 годині. Попереду тематичні сюжети, гості у студії та прямі включення. Не пропустіть. Аміна Арнаут, Дмитро Ведров, новини 11 каналу. І наостанок про погоду. У вівторок у Дніпрі синоптики прогнозують вдень 23 градуси вище нуля, вночі плюс 16. Атмосферний тиск 758 міліметрів ртутного стовпчика. За даними ДНУ імені Олеся Гончара, радіаційний фон в межах норми. І на цьому все. Звертайтесь на нашу гарячу лінію. Якщо у вас є важлива інформація, слідкуйте за нами у соцмережах, на нашій сторінці у Facebook, Telegram та YouTube-каналі. Бережіть себе та своїх близьких. Побачимось.